Мене звуть Марія, я керівник благодійного фонду «Крилами». Фонд ми заснували в січні 2026 року. До цього часу я, в принципі, волонтерила з 2022 року. Потім нас трошки стало побільше. Об'єдналися ми також з такими ж самими волонтерами, мотивованими людьми і вирішили створити вже власний фонд. Певно, з того моменту, коли нас стало вже більше 10 людей в команді, і ми зрозуміли, що ми хочемо робити власну якусь історію, тому що ми працювали в фонді, який вже мав історію. Тобто фонд працював ще з 2011 року і допомагав багато і до повномасштабного вторгнення. Це допомога і діткам, і потім це АТО. І потім вже повномасштабне вторгнення. Але це історія, скажімо так, їхня, так, а в нас вже сформувалася якась своя певна ідеологія, свій певний погляд на те, як нам виглядати, як нам називатися. Тобто воно, напевно, утворилося вже як наслідок. Не було такої мети створити власний фонд. І команда не набралася за рахунок того, щоб створився цей фонд. Саме перший збір ми робили, і, напевно, був якийсь період постійним збором кожного місяця. Це ми збирали на фінти десятки через телеграм-канали наших партнерів, котрі нам допомагають, підтримують наші збори. І це був, напевно, такий не наймасштабніший, але такий найбільш постійний, найбільш потрібний на той момент вид збору. Перший збір я дуже добре пам'ятаю, бо це був 2022 рік. Це на рації, котрих вже не можна було в Україні на той момент знайти. Я не пам'ятаю, чи їх не було в такій кількості, чи взагалі, в принципі, був дефіцит. Але я пам'ятаю, що ми тоді їх закуповлювали в Польщі. І я в соцмережах просто відкрила збір, і мене тоді підтримав друг сім'ї, він в той же час власник телеграм-каналу, одного з телеграм-каналів. Він мою публікацію виставив в телеграм-каналі, і я пам'ятаю, коли кожної секунди капали просто гроші на рахунок. Це були чималі суми, вони тоді збиралися просто за піввечора, в тебе вже могло бути зібрано більше 500 тисяч гривень. Таким чином ми дуже швидко закрили збір, і ми закупили ці рації в Польщі, і це було теж дуже ризиково, коли ти перекидаєш кошти якійсь людині в Польщі, котрої ти ніколи не бачив, але ти довірився, тому що там хтось когось порекомендував. І так закрився збір, і так закупилися ці рації. І з Польщі вже вони доставлялися в Україну і в пункт, після якого вони вже розподілялися і йшли партіями до військових. Зрозуміло, що це не просто волонтерство, а справа життя. Тоді, напевно, коли пройшло трошки часу, і ми зрозуміли, напевно, десь років 2 після повномасштабного вторгнення. І я пам'ятаю цей стан, коли ти розумієш, що це так не закінчиться. Само собою, яке це не закінчиться, і потрібно включатися більше, включатися активніше, об'єднуватися і більш серйозно займатися насправді цією діяльністю, бо по-іншому ніяк. А як ми виграємо? Як ми закінчимо це все? Знайомство з підрозділом відбулося період заснування самого підрозділу в серпні 2022 року. Він заснований був нашими знайомими, тому, в принципі, було все зрозуміло. Знаючи цих людей, довіряючи цим людям, ми розуміли, що це за підрозділ, яка його мета, яка його ідеологія. І одразу почали співпрацю. Чим підрозділ відрізняється від інших? Є таке гасло в підрозділі «Воюємо технологіями, а не людьми». І насправді, напевно, цією фразою сказано дуже багато, тому що тут бережуть людей, це в першу чергу, і в другу чергу підрозділ розвивається дуже швидко технологічно. Тому це дуже сильно зімпонувало, і, в принципі, мені, і нашій команді. Тому так.
Дуже часто цивільне населення не розуміє ефективності даних технологій, там даних FPV і так далі. Тобто не вистачає, напевно, цієї інформації. І дуже часто людина не бачить її зв'язки. Як саме її 200 гривень впливають на те, що там сьогодні знищили там якусь дорогу техніку, яка уражала, там убивала наших хлопців і так далі. Ось в цьому є певна складність. Дійсно, економічно вигідно підкріплювати покупку дронів. Декілька дронів там за $500 чи навіть за $1000 вони можуть уразити один танк вартістю $1 мільйон. Ну, знову ж таки, дуже складно. Це людині, яка просто задонатила на дрон, зв'язати, пов'язати це з цією ефективністю. Ну і дуже часто насправді і не показують, як саме ця техніка уражається. Ну, і наскільки дрон може ефективно спрацювати. Тобто рідше є такі кадри. Напевно, я би більше б сказала про те, що коли в тебе є потреби, і ти не можеш відмовити хлопцям і сказати, ну, ми не можемо цей місяць закрити, або ми не знаємо як. Насправді ми навіть частіше кажемо, так, ми закриємо, а потім ми шукаємо можливості, щоб закрити ці збори. І часто так буває, коли ти ставиш собі мету, і ти вже бачиш, що закінчується місяць, а в тебе ще там є певні, скажімо так, обіцянки перед військовими. І буває так іноді, що там хтось задонатив там чималу суму грошей, десь на заходах зібралася там хороша сума грошей, або якийсь класний акціон відбувся, де там багато грошей, умовно кажучи, прийшло. І в цей момент, коли ти розумієш, що ти там закриваєш ці потреби, ну це такий кайф, ну це просто мед на душу, і ну це дуже, дуже класно. Ось дійсно таке буває. Підкріпила віру в людей – це, напевно, ті люди, до котрих ми командою прийшли по допомогу, а люди не те, що не відмовили, вони навпаки зраділи, сказали, клас, ми хочемо вам допомагати, ми хочемо там з вами якусь колаборацію зробити, щоб збирати ще більше, щоб бути там корисними ще більше і допомогти ще більше. Такі люди дійсно надихають. Бо іноді ми бачимо таку картину, коли ми приходимо, а нам відмовляють, ось, бо кажуть, ну, важко десь щось, свої якісь рахунки закривати, або ще якісь інші причини. А коли люди погоджуються, і навпаки, буває таке, коли ти приходиш, а тебе ніби як вже чекали. Такі, о, так, звичайно, давайте колаборацію, що треба, давайте все зробимо. Надихають такі люди, насправді, вселяють віру в те, що все вийде, все вийде. Ну так, є труднощі зі зборами грошей, є труднощі з там, співпрацями можуть бути. Але коли такі люди, знаєте, як сонечка, вони з'являються, компанії такі, як сонечка. Ось, і вони такі, да, ми вас чекали, давайте, ми хочемо щось разом будувати. І, звичайно, надихають наші військові. Тому що жодного разу я не чула від наших військових, що вони втомилися, що вони не хочуть, що вони не можуть, що їм боляче, що їм важко. Я цього не чула. Але я, дивлячись на них, я розумію, що їм боляче, їм важко, їм іноді сумно. Але вони роблять, бо в них дуже сильно велика мотивація. І, звичайно, найбільше надихають саме такі хлопці, наші військові. Насправді є така фраза, що незамінних людей насправді немає, але кожна людина, кожен учасник зараз в нашій команді, він відіграє якусь роль. І ми не можемо сказати, що все тримається на одній людині, або щось там замикається на одній людині. Так, є керівні напрямі, вони якісь рішення приймають, вони відіграють важливу роль в формуванні якогось стратегічного бачення фонду і так далі. Але кожен учасник, він є тою частинкою. Ну, це як механізм годинника. Так, є серцевина, так, є якісь там, можливо, основні механізми, але годинник не запрацює без всіх абсолютно механізмів. Тому тут точно так само. Кожен учасник, кожен волонтер, він є на даний час важливим. Люди, котрі приходять займатися волонтерською діяльністю, насправді дуже змінюються.
І я цю тенденцію зараз дуже добре бачу по нашим волонтерам, котрі прийшли і розвиваються разом з нами, працюють. Насправді, взагалі, волонтерська діяльність, вона несе за собою, як я люблю це казати, дуже велике серце. Тобто людина, котрій не байдуже країна, людина, котрій не байдуже військовий, людина, котрій не байдуже там перемога наша, допомога людям. Ну, це люди з великим серцем. Це в першу чергу. І ви знаєте, є люди, котрі приходять, але от вони приходять в одному стані, але ось ця волонтерська діяльність, ця допомога інша, вона наскільки розкриває саму людину. Людина просто починає кайфувати, чим займається. Тому що коли ми робимо щось для себе, ну це одне, і воно не надихає настільки. А коли ми розуміємо, що ми робимо для когось, а особливо для нашої країни, особливо для наших військових, для поранених військових в тому числі, це дуже надихає. Ти відчуваєш, по-перше, що ти потрібен. По-друге, ти відчуваєш, що твоя допомога, вона є цінна, і ти бачиш результат цієї допомоги одразу. Тому люди тут дуже розкриваються. Звичайно, іноді це не сильно комфортно, тому що це про відкритість до людей. І не всі люди одразу відкриваються або відкриті до людей. Але у нас така стратегія роботи фонду і взагалі така командна наша робота, що нам потрібно відкриватися, комунікувати з партнерами, з іншими волонтерами, з донаторами, з бізнесами. Тобто це потребує певних навичок. І в фонді люди з різним досвідом працюють. Але кожен тут проходить свій певний етап росту і роботи над собою. І це видно. У нас є комунікація з нашими військовими через месенджер. Ми спілкуємося, ми розуміємо потреби постійно. Якщо це якась термінова потреба, військові наші озвучують. Тому що ми так побудували комунікацію, що ось ми відкриті, ви можете нам дати запит, ви можете попросити у нас допомоги, і ми при першій можливості ми допоможемо. Як це зазвичай відбувається? В месенджері там пишеться запит, ми розуміємо, там, скільки це вартує, ми розуміємо, можемо ми це зараз зробити, чи нам потрібно відкрити, наприклад, якийсь збір, чи нам ще потрібно дозбирати. Ось. Реалізовуючи фінансову сторону, ми закриваємо потребу військового. Тобто ми це можемо зробити одразу, а можемо зробити через деякий час. Військові допомогу отримують, вони обов'язково звітують. З цим раніше в нас були певні питання, ось коли хлопці не вбачали за таку сильну важливість відзвітувати. Але це дуже важливо, це прозоро перед тими людьми, котрі донатять. І ми з військовими вибудували таку комунікацію, що вони знають, що запит дали, ми його реалізували, зрозуміло, це все документовано, ми підтверджуємо, ми робимо лист-запит, ми робимо акт передачі, все. Ну і, звичайно, відзвітовується все відеозвітом. Тому що банально людина, яка витрачає свої власні кошти, вона повинна розуміти і знати, що дійсно її кошти пішли туди, куди це заявлено було, куди це потрібно. Це формує певну таку ноту довіри в цілому до нашої волонтерської діяльності. Завжди можна знайти фонд або завжди можна знайти підрозділ, якому можна довіряти, побудувати комунікацію з цим підрозділом чи з фондом і донатити на постійній основі, маючи довіру до цього фонду. Тобто завжди можна знайти інший шлях. Але в будь-якому випадку не потрібно, скажімо так, переставати це робити, тому що я не розумію, куди. Значить, розібратися. І сформувавши певну довіру, все одно донатити. В цілому є така тенденція, що зараз збирати збори йдуть важко, дуже складно, люди руки опустили. Їх вже сама ситуація, вона дуже складна, важка в країні, де ти не розумієш, коли це все закінчиться, коли завершиться ця війна. Взагалі немає якоїсь точки опори. В цілому люди дуже вже втомилися, ніби як з однієї сторони. Але насправді люди втомилися вже від тієї подачі. Як ми проводимо ці аукціони, просто дайте, киньте,
будь ласка, подайте, подайте. Люди втомилися, тому що в цілому є такі от закони життя, да? Коли ти щось віддаєш, бажано, щоб ти це, щоб ти і відчув щось взамін. Тобто людина віддала, але коли от почалося повномасштабне вторгнення, людина віддавала, але віддачі ніякої не отримала, вона десь, її внутрішня мотивація трішки згасає. А ще на фоні зовнішніх подій, зовнішніх обставин, на фоні обстрілів, це просто стає складно. І ми насправді розуміємо цих людей. Ми не кажемо, що ой, чого ж ви так втомились, ми не засуджуємо взагалі. Насправді це нам, це волонтерам, людям треба шукати підхід, щось креативніше. Тобто, якщо ми хочемо взяти, а що ми віддамо взамін? Тому ми зараз дуже швидко змінюємо формат. Те, що працювало сьогодні, воно вже завтра може не працювати. Те, що працювало вчора, воно просто вже не буде завтра працювати. Треба змінювати формат і змінювати підхід. Це має бути свіжий, сучасний погляд на в цілому на подачу, на взаємодію з аудиторією, з населенням, з людьми. Ось це має бути такий сучасний, свіжий, легкий дуже погляд, да? Тобто легкий якийсь підхід. Тобто це щось має бути креативне. Для прикладу, це може бути розіграш, але класних лотів, коли людина купить цей лот, і вона зрозуміє, що там є, вона його може ще десь використовувати. Тобто щось цінне отримала взамін. Тобто підхід до лотів, до того, а що ми людині продаємо. До сувенірної продукції підхід до мерчу, тобто яким він має бути. Теж якимось, можливо, легким, можливо, з нотками якогось гумору, тому що люди втомились і так складно. А коли ми ще нагнітаємо тими важкими картинками, постійним нагадуванням про те, що нам важко, в нас війна. Так, нам важко, так, в нас війна, але як ми це будемо подавати? Ось, тому що з такими складними підходами ми довго не протягнемо. Ось тому треба, ми беремо, напевно, своєю такою креативністю. Так, сьогодні це працює, клас, працюємо. Так, щось вже не працює. Нічого страшного, ми швидко адаптовуємося і придумуємо щось нове. І сьогодні це нове працює, завтра знову не працює. Нічого. Ми знайдемо інший варіант, інший спосіб. І все. Тобто це легкий підхід, ми не розчаровуємося, коли нам кажуть ні. Ми знаємо, що є наші люди, з котрими ми будемо співпрацювати, є не наші. Тобто щось ми можемо дати цій компанії, а щось не можемо. І компанія сама вирішує, йти з нами чи йти з кимось іншим. І ми не розчаровуємося, бо ми розуміємо, що своїх ми все одно знайдемо. А людям не вистачає, напевно, такого тверезого, холодного розуму. Люди, ті, хто більш емоційний, вони ведуться за картинками новини. Да? От зараз зайти в новини, перелистати, скільки всього поганого ці новини передають. Знову ж таки, це не про те, що не потрібно читати, але потрібно з холодним розумом підходити. Дуже багато чого нагнітається. Людина емоцією це ловить. Вона не включає свідомість, а ловить емоцією. І все. Негативна емоція, вона може збити людину. Людина може просто втратити, скажімо так, конект з реальністю і впасти в ілюзію. Все погано, всюди всі там обманюють, те не так, те не то. І все, людина втратила себе, людина втратила свій свідомий погляд. І іноді з такими людьми потрібно спілкуватися. Я можу розповісти один приклад. Ми їздили з одним з артистів, з яким ми співпрацюємо. Ми їздили за кордон, і там наш артист виступав, а сам виступ був присвячений відродженню української культури. І коли нас везла волонтерка, вона каже, що ми втратили віру, ми більше не допомагаємо. Ми раніше допомагали дуже сильно, але ми не розуміємо, що у вас там відбувається. Що у вас там відбувається, ми вже не розуміємо. І коли ми почали розповідати, що, в принципі, в нас нічого не змінилося. Ми як допомагали їжею, так ми і допомагаємо. Ми як допомагали одягом, ми так і допомагаємо. Ми купуємо засоби, в нас все активно, все працює, нічого не змінилось. Тобто потреби залишилися ті ж самі.
Ну і ми розказали багато історій, поки ми там їхали, як ми допомагаємо нашим військовим, як ми збираємо кошти, як ми заохочуємо наше населення. І вона просто нам подякувала і сказала, що в мене мурашки від того, що ви от зі мною поділились, значить, все добре, значить, все працює. Я така вам вдячна. Бо, чесно, я зневірилась і опустила руки. І дуже часто буває таке, що коли ти там розказуєш, як ми ось це робимо, як ми тут працюємо, як ми спілкуємося, як ми взаємодіємо, як ми допомагаємо. Людина така вже сама надихається і каже, а можна мені от до вас, а можна мені там щось вам допомагати? Тобто сама починає надихатися. Якщо люди не хочуть донатити на засоби, є маса способів, як можна допомогти нашим військовим, не тільки донативши на засоби. Є у нас, скажімо так, допомога військовим після поранення. На це також потрібно виділяти фінанси, на це можна виділяти, на це можна донатити, і це теж дуже гарна справа. Тому що коли людина, котра відвоювала там, скажімо так, поставила на кону своє життя, і так трапилося, що там чи отримала поранення, ну чи щось трапилось на полі бою, і людині треба все одно допомога. Фінансова підтримка людини такої на етапі видужання, на етапі реабілітації – це дуже цінна річ. Тому що в цей момент, коли військовий вилікувався ніби як фізіологічно, так, він пройшов лікування, все. З цього певного моменту піклування про нього, от десь тут воно втрачається вже. Людина залишається після поранення сам на сам, ну ніби як вилікувалась. Але можна в цей момент людині допомогти фінансово, наприклад, десь пройти реабілітацію. Можливо, десь психологічно потрібно поспілкуватися з кимось, десь надати цю допомогу. Це все коштує грошей. І коли йдеться фінансова підтримка на цих етапах періоду життя, то військовому набагато легше проходити. Це вже ми говоримо з практики. Тому можна донатити туди. Також можна донатити на їжу. Ми дуже часто передаємо сублімати, сублімовану їжу на передову нашим хлопцям, котрі виїжджають, працюють, і їм немає коли варити собі. І чим вони зазвичай харчуються? Ну, там якимось батончиками, дай Бог, щоб вони у них були і так далі. А сублімована їжа – це дуже зручно, ти заливаєш кип'ятком, в тебе є що поїсти. І це дуже також потрібна річ. На одяг можна донатити. Та можна багато на чого донатити. Дуже багато незакритих є потреб, окрім навіть засобів. Запити, насправді, вони змінюються, напевно, тільки в техніці. Тобто сьогодні це одна техніка, завтра це інша техніка, післязавтра буде ще інша. Тобто це засоби. Дуже багато варіацій зараз є дронів. Ми постійно йдемо в ногу з технологіями. Підрозділ «Крила» має свою власну інженерну лабораторію. І вони настільки класно працюють, коли вони від бойових екіпажів отримують зворотній зв'язок, що працює сьогодні, що потрібно підсилити, можливо. Можливо, якийсь засіб вдосконалити. Або, можливо, взагалі треба винайти новий засіб, котрого ще немає, але саме він в цій, скажімо так, зоні буде працювати найкраще, найефективніше уражати. Тому це просто різні засоби. Так бувало, особливо взагалі на початку діяльності волонтерської, в мене особисто це бувало. Бувало з тими ж самими раціями, котрі треба було дуже швидко. Навіть банально, коли був дефіцит взуття. Реально, треба було взуття знайти за дуже короткий період. Я пам'ятаю, на заході України в нас працювала на дому, шили берці, взуття. І я пам'ятаю, як ми приїжджали машиною, просто вантажили. У мене така машина невеличка була, саме перший автомобіль. Ми вантажили це взуття, просто запихали в машину, повна машина взуття, ми його везли, розподіляли там по точкам, де це було потрібно. Тобто треба було швидко це закривати. Зараз, насправді, більш все одно сплановано. Тобто немає такого, що там сьогодні треба на вчора. Звичайно, є такі моменти, але все одно підрозділ все розуміє і дає певний час для того, щоб зібрати гроші і так далі. Насправді забезпечення, воно не змінилося, воно є.
Забезпечення є в підрозділу. Просто іноді те, що дається, його треба просто вдосконалити. На це треба час і кошти додаткові. Зараз насправді запити є на дуже різні речі. Дійсно, коли в нас така була люта зима, остання наша, і було потрібно хлопцям одягнутися, і ми насправді не встигли збирати кошти на цей одяг. І я пам'ятаю, ми в березні місяці купили хлопцям куртки зимові. Тоді ще було холодно, але вони могли б в цих куртках проходити 4 місяці, а проходили там 1 місяць, грубо кажучи. Але все одно якась основа саме одягу, там взуття, вона в більшості людей закрита на зараз. Більше все-таки потреба йде в засобах, і в реабілітації зараз стала дуже велика потреба. Як справлятися з вигоранням? Насправді не ниряти прям головою в це, тому що є такі два кінця однієї палки, да? І можна дуже сильно піти в волонтерство, повністю зануритися і жити цим. Це може теж, скажімо так, лазити боком, тому що людина не відпочиває. І все одно потрібен відпочинок. Від будь-якої діяльності потрібен якийсь відпочинок. Тобто треба все одно дозовано все робити і дати собі можливість відпочивати. Яким я бачу майбутнє України? Я одразу посміхаюся, тому що я його бачу великим. Я бачу те, що Україна буде відроджуватись. Я бачу те, що Україна буде, скажімо так, лікувати свої рани, котрі ми зараз отримуємо, буде розквітати, тому що зараз ми живемо в дуже велику кризу, а за кризою завжди стоїть розвиток. Завжди. Як би це боляче не було, скільки б ми зараз не втрачали ресурсу, скільки б ми не втрачали зараз грошей, скільки б ми не втрачали найцінніше – це життя наших людей. Але все це рано чи пізно закінчиться. Я не маю сумнівів, що ми переможемо. Ми точно переможемо. Тому що, якщо навіть згадати, як казки закінчуються, завжди добро перемагає зло. І зло може бути таке велике іноді, і ти просто в цей момент розумієш все, воно перемогло. Ні. Після темної ночі завжди приходить ранок, завжди розквітають квіти, розпускається листя і все добре. І так само буде у нас. Країна вже є сильною і буде ще сильнішою. У нас дуже мудрі люди, дуже, як показує вже практика, технологічно мудрі люди. І ми будемо в будь-якому випадку процвітати. Коли це буде? Так, це питання часу. Але за Україною дуже-дуже велике майбутнє. І я в цьому впевнена.